Убирали житло, аби дитині було зручно ходити до школи. Борис Єфімець, батько чотирикласника, який навчається в 61-й гімназії, каже, через оптимізацію навчальних закладів їхню школу планують закрити і приєднати до іншої, яка розташована значно далі. Ми купляли тут квартиру спеціально для того, щоб дитина мала змогу ходити до школи самостійно. До школи треба буде або їхати машиною, або йти пішки десь хвилин 20-25. Прийдеться декілька разів переходити дуже жваві пішохідні переходи. Там трапляються дуже часто ДТП. Страшно за дитину, що вона сама буде йти туди. Переймається за свою дитину і Оксана Тимченко. Її донька вчиться у 8 класі 30-ї гімназії, яку також планують закрити, приєднавши до іншої школи. Оксана каже, це буде додатковим стресом для дітей, що живуть і вчаться у прифронтовому місті. Можливо, їх можуть порозпихати, вибачте, по різних класах, по-перше. По-друге, це інші вчителі. Такі якісь буденні речі, типу, хто як викладає домашні завдання, хто де його перевірить, хто що напише, там, який коментар, як дитині на це відреагувати і чи може дитина виправити оцінку. Це речі, до яких треба привчатись і пристосовуватись досить довго. Вони вже до цього якось звикли, їм залишилось вчитись рік. І так збурити дітей. Гімназія номер 62, до якої і планують приєднати 30-ту школу, вже готова до прийому нових учнів, каже її директорка Ірина Пархоменко. За її словами, спробують організувати об'єднання так, аби зберегти класи та їхніх керівників. Але прийняти викладацький склад у повному обсязі не зможуть. При співбесіді з вчителями ми їм пообіцяли навантаження на рівні 18 годин. У нас виникли деякі проблеми з вчителями зарубіжної літератури, української літератури і мови. Тому ми звернулися вчора на нараді до колег попрацювати разом із нами для того, щоб забезпечити людей педагогічним навантаженням. Директорка міського департаменту освіти та науки Юлія Погребняк пояснює, об'єднати освітні заклади потрібно через брак фінансування. Тільки на початок цього року дефіцит на освітню сферу в бюджеті склав понад 280 мільйонів гривень. Виник він через зниження кількості учнів, а з ним і розміру державної субвенції. І громада, яка не в змозі на сьогоднішній день фінансувати в повному обсязі, підтримувати такі об'єкти, переглядали форму існування систем мережі закладів загальної середньої освіти. На 1 вересня 2023 мережа класів зменшилася на 110. Тобто 110 класів ми не добрали від планової позиції. Чисельність учнівського контингента зменшилася на 7359 учнів. Чи працюватиме навчальний заклад або ж його приєднуватимуть до іншого, вирішуватимуть за такими критеріями: кількість і наповнення класів, навантаження вчителів та наявність у школі укриття. В індивідуальному порядку ухвалюватимуть рішення і щодо скорочення вчителів або переведення їх в інші школи, каже Юлія Погребняк. Це питання і стажу, і предмету, який він викладає, і місця проживання. Тому ми будемо по питанню працевлаштування брати не тільки район, а навіть по місту. Остаточні рішення стосовно закладів освіти, припинення шляхом приєднання ще не прийняті. Відбувається обговорення і виключно депутатський корпус приймає це рішення. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.